Вітаю вас, друзі. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. І сьогодні, безумовно, буде одна з таких. У нас сьогодні дуже цікава людина в гостях. Ну, в принципі, не цікавих людей у нас в гостях і не буває, але сьогодні, як завжди, є своя ізюмінка, як то кажуть. Чому? Тому що до нас сьогодні, ну, звісно, хочеться пожартувати, що прийшов збройний барон, людина, яка кожен ранок починає з тим, що снюхиває, як з кокаїном, карту України. Ну, це якщо хтось не бачив фільм «Збройний барон» з Ніколасом Кейджем, подивіться, там правда, це нюхає не Ніколас Кейдж, а цей, господи, брат. Вокаліст гурту... Джаред Лето. Да. Ну, Джаред Лето, да. Ну, менше з тим. Насправді, ця людина, у нього дуже багато є різних функцій, про більшість з них я просто не маємо права говорити, якщо чесно, публічно. Але про що можна сказати? Що, по-перше, він просто от реально популяризатор зброї, збройний блогер, людина, яка допомагає дуже багатьом людям познайомитись з тим, як правильно ставитись до зброї і навчитися нею користуватися. Ну і, звичайно, ця людина ще й волонтер, це само собою. В общем, все це про пана, ну, як він сам каже, його багато хто знає, як Джонні Затварського, ну, ми скажемо красиво, Іван Джонні Затварський. Привіт, друже. Дякую, Богдан, радий тебе бачити і чути. Нічого зайвого не ляпнув, ні? Ні, ну, слава Богу. Ви просто він зі мною інструктаж перевів перед тим, що можна казати, що не можна казати. Це він так, знаєте, що такий улипчивий хлопчик стоїть там. Ну, ладно, просто нельзя, значить, нельзя. По-перше, про реклами, будь ласка, Дина, треба підписуватися в усіх сторінках людям, які люблять зброю, які хочуть знати, що з нею робити. Ну, якщо будете, вам це цікаво і захочете зробити перші кроки до зброї, підписуйтесь в Фейсбуці Джонатан Затварський або в Інстаграмі Форсайті нижній пробіл UA. Я там багато чого пишу, популяризую дійсно багато цікавих різних думок щодо цього і допомагаю, по суті, початківцям зробити ці перші і, напевно, найважчі кроки до зброї, які, там, я, скажімо так, і сам свій час пройшов. І тому а є чому найважчі? А чому найважче? Тому що це специфіка збройного ринку України. Це окрема, дуже специфічна, велика історія про те, що, в принципі, стрілецька історія була дуже довгий час дуже нішовою, закритою. Публічно вона не говорилася. Якщо ми говоримо про журналістів, наприклад, так, там, і медійну історію, то це завжди переважно виглядало так. Відкриваєш новини, а там п'яний лісник застрілив когось там. Троє друзів зібрались на полювання і перестріляли один одного. Тобто завжди була дуже чітка асоціативний ряд. Люди зі зброєю, синька, трупи. Ну, тобто все дуже... Це мусорська тема завжди ж, так? Ну, все дуже, завжди було дуже оце печально. По факту, якщо... Причому у нас стрілецький спорт був дуже давно, це практична стрільба, перш за все, там, і є і мисливство, і все решта. І насправді оце, щоб туди в'їхати в цю історію, стати членом цього, умовно кажучи, клубу, початківцю було досить складно. Тобто, дуже часто, знову ж таки, досвідчені стрільці, коли до них звертаєшся з допомогою десь там в чатах, форумах, ти завжди там зустрінешся з певною долою підстьобування, заслуженого або не дуже заслуженого. Але це нормальна історія. Але загалом, отак, щоб людина прийшла на якийсь форум, почитала конкретно по пунктах, я роблю крок А, Б, В, Г, Д, і я тоді стаю там частиною спільноти, і все класно. Цього, на жаль, нема. Тобто були якісь окремі статті, десь там хтось щось публікував, в нас там є Shooting Info, хороший канал, це сайт мого дуже хорошого товариша, він зараз служить в ЗСУ. Навіть там я в свій час перед війною публікував декілька великих статей, одна з яких на цензурі там набрала дуже багато. Це як оформити безпосередньо зброю, тому що ми десь з жовтня місяця ми просто волали, що люди оформлюйте власну зброю, тому що може щось бути. І типу, власна зброя це завжди корисно. Але, на жаль, ну не всі цим скористалися функціоналом. І тому ці насправді перші кроки, щоб їх зробити правильно, не нанести собі якоїсь травми, як психологічної, так і в принципі фізичною, бо це і так можливо. І, в принципі, почати рухатися в правильному векторі з такою зброєю, яка тобі дійсно і підходить, і подобається, це немало важливо. Тому от такі моменти просвітлення я вважаю дуже важливими з точки зору того, щоб наша спільнота, наша там українська нація все-таки була більш мілітаризованою з точки зору власності зброї на руках. Тому що та кількість людей, які зараз є, це типу капля в морі, по суті. Ну, тобі багато хто скаже, а в чому проблема зараз? Ну, то, пожалуйста, йди собі, купуй там якийсь там карабін, там не штурму гвинтівку і так далі. Але да, вона в тебе буде стояти вдома в сейфі. А що ви це хочете з пістолетами ходити, всіх убивати?
Ну, це насправді дуже така страшилка в стилі GTA. Знову ж таки, я думаю, що в контексті там сьогоднішньої розмови дуже багато буде згадки такого страшного слова, як хоплофобія. Угу. Це, по суті, невмотивована боязнь зброї. Ну, тобто, мовно, ти кажеш комусь зброя, а люди такі, всіх перестріляють, GTA, проче, масакра. І зараз теж з війною нічого не помінялося? Хоплофобія досі є. Ну, давай далеко не ходити. Пам'ятаєш, можливо, на Доу, десь приблизно місяць тому було це скандальне опитування про людей, які виїхали, і що їм необхідно для того, щоб вони повернулися. Було там якісь там бігли айтішники. Да. Так от, там в дуже багатьох випадках у відповіді слугувала така історія, яка звучала приблизно так: ви зробіть там то, сьо, третє, п'яте, десяте, корупція, бандитизм, бла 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 бла. І обов'язковий пункт це візьміть під контроль обіг зброї. Mm-hmm. І от здавалося би, люди, айтішники, так, це ж там не є людина після 12 класів, да? Або як ми бачимо інтерв'ю Золкіна, там, де типу 9 класів школи, він пішов воювати, бо він там умовно ні на що особливо не годився. Це люди там з вищою освітою, знанням англійської мови, роботою на закордонних, переважно там інвесторів, mm-hmm. все решта. Тобто це люди там з певним рівнем інтелекту і все інше. Але, як ми бачимо, це небажання банально навіть погуглити. Люди навіть не хочуть розбиратися, бойова зброя, не бойова зброя, цивільна, не цивільна, тобто зробіть контроль обігу зброї. Або найбільше мені дуже подобалось перед війною, найчастіше питання, а що, на зброю можна мати? Я кажу, ну да, дивися, два кліка в Гуглі, і ти, типу, ти дізнаєшся, що у нас є купа зброї, у нас є купа людей. Навіть більше скажу, якщо ви рухаєтесь, наприклад, в метро в Києві, я вам гарантую, що там приблизно на сотню людей ви точно знайдете як мінімум 1-2-3 людини, яка буде пересуватися, якщо з ненагородним пістолетом, так з травматичною зброєю. Ну, з травматичною зброєю більше, але, ну, тому що... Троє. А? Ще раз, на сотку троє. Ну, в середньому, тобто, ну, знову ж таки, в мене вже профдеформація. Я можу йти по парку, я недавно гуляв з дівчиною, коли, ну, це ще, напевно, було... А, це було десь півроку тому, недавно. Йшли по парку, я кажу, от дивися, бачиш хлопчину в спортивці і в сумочці? Каже, по-любому лічка. Ну, це прихована особиста охорона. Каже, звідки ти знаєш? Та ну, нормальний мужик просто в спортивці. Кажу, ну подивись, по-любому лічка. Каже, от, а це друге, а от третє. Походу, десь між ними десь буде ВІП зараз йти. І дійсно, біля нас зупиняється різко Rolls-Royce, туди забігає ВІП. Ці спортивні чувачки вибігають, швиденько забігають в машину, хоп, і поїхали. Каже, як ти це бачив? Каже, ну, це вже профдеформація, ти вже бачиш людей, які мають зброю. Mm-hmm. Сумочки, як би там люди не думали, що вони там цивільні, чи вони там не так... Бананочка, да? Ну, бананочки, через плече. Це, знову ж таки, якщо пам'ятаєш, є ці військові приколи, типу, хлопці, сьогодні йдемо по цивільному в місто. І там хлопці там обвішані патчами всім, такі, плюс! Оце десь приблизно та сама історія. Тобто цивільні думають, що по них не видно, що в них є зброя, але по факту це видно і по складку з одягу, і по певних рухах. Тобто, якщо людина має набетену кобуру або, наприклад, кобуру в паху, тому що є спеціальні пахові кобури, вони реально дуже зручні, якщо в тебе субкомпактний пістолет, і відповідно ти їздиш в машині, це комфортно насправді. Але все одно це вимагає там трошки більшого одягу, трошки іншої там поведінку і все решта. Тобто це все одно видно. Але це треба знову ж таки мати натреноване око. Люди, ті, які волають про те, що типу тут люди навколо мають зброю і зараз всіх перестріляють, вони не розуміють того, що ці люди давно навколо них. Якби вони це хотіли зробити, вони б вже це давно зробили. Просто питання в тому, що легальний власник зброї – це в останню чергу людина з поганими намірами. Так, є винятки, як і всюди, тобто є люди, які там якимось чином пройшли медкомісії, чи за них заплатили, ну, ми знаємо, різні історії, да? І, відповідно, є люди, які дійсно з певними психологічними розладами, всі інші, все-таки отримують цей доступ до зброї. Але шанс того, що вони отримують його легально, він настільки мізерний, що він йде там, ну, умовно, трошки більше, ніж позначка похибки. Тобто, набагато простіше піти і купити його десь там лівак, умовний, і, типу, ну, нелегальної зброї бойової, ніж заморочитись і проходити там 2-3 місяці оформлення бойової, ну, своєї нормальної цивільної тебе зброї. Тебе ще кліпать потім будуть бігати за нею. Ну, так, да, дивіться, зброя – це ж відповідальність. Mm-hmm. Це не просто про те, що у мене є палка-стрілялка, яка така красива, я буду її показувати раз там в півроку, коли до мене друзі будуть приходити. Це відповідальність, це і за догляд до цієї зброї, тому що, коли ти купуєш там гвинтівку за 60-70 тисяч гривень, умовно, там, а є ж гвинтівки за 100 і за 150, ти якщо її не почистиш там вчасно, то потім, ну, будуть проблеми, тому що там може піти корозія, може піти там, вона може просто там залипнути, закиснути, тобто там багато є інших речей, тобто це буде банально пошкодження і псування гвинтівки. Є багато інших там елементів, тобто це відповідальність, це зберігання патронів.
це не є нічого складного по факту, якщо розібратися там і слідувати цим правилам. Тому що теж дивує, людина може мати автомобіль, може мати мотоцикл, і за ними там доглядати, міняти їм шини і все решта, але зі зброєю це вже дуже важко купити сейф умовно і поставити гвинтівку в сейф. Ну, тобто, такі речі. Ну, мало ли, може йому подобається спати з нею в обнімку. Ні, ну, знову ж таки, одне діло, коли там один живеш собі, да, там, і гіпотетично ми можемо припустити, що ти собі можеш її там повісити на стінку, але все одно перед виходом з хати бажано її ховати, щоб банально не взламали твою квартиру і не викрали твою зброю. Але там в інший час, поки ти перебуваєш сам в приміщенні, окей, собі розвішуй їх там, розкладай як хочеш. Танцюй з нею. Так, да, тобто, ну, це ж збочення, це ж діло таке, персональне, знаєте. От, але питання в іншому. Якщо, наприклад, тебе вже вдома є діти, оце? Тут вже інша історія. Є люди, які кажуть, а, я заховаю під ліжко, та й нормально ні, буде. Ні. А не дай Бог приїжджають, там, не знаю, твої родичі. Да, там, ти здав, ну, умовно, приїхали твої родичі, ти дав ключі, кажеш, ну, їдьте, почекайте, я вам прийду після роботи. Діти приїхали, почали там лазити, що там дядька під ліжком, опа, рушниця там, чи гвинтівка. А ти забувши розрядити. Ну і все. І... А далі вже може бути біда, різного степеня тяжкості. Ну так, да, це окрема історія. Ну, дивись, час, давай по черзі трошки назад повернемося. Ну, по-перше, от я чесно, от ми зараз тобі говоримо от, про все це, да? І в мене враження зараз, я думаю, який зараз рік? 23-й. От, власне, а не 20-й, не 21-й. Тобто, ну, я до чого веду? Ну, я, може, хтось забув, я прекрасно пам'ятаю ці дні в Києві, коли ви автомати під паспорт видавали. І, до речі, що характерно, більшість цих автоматів повернули. Деякі ні. Та ні, більшість знайшли. Так само в Дніпрі були і все. Як би там не розказували про ні, те, ні, що... Ні, більшість повернули, люди самі принесли. Я не те, що там знайшли. Люди просто приходили і казали «на». Або вони йшли в ТРУ, умовно кажучи, просто і забирали з собою як зброю там, і так далі. Ну, суть в тому. Я просто до чого веду. Ну, невже наше суспільство, от після, ну, я, по-перше, давай згадаємо в минулому році, я, якби, дію не люблю, але, тим не менше, там було опитування, згадай, будь ласка, де 2/3 українців виступили за право носіння зброї і так далі, тому подібне. Тобто, 20, це вже давно є якісь, ну, і суспільне розуміння. У нас зараз в армії, взагалі, в силах оборони понад 1 мільйон людей. Чоловіків, жінок, там, кого завгодно. Тобто зі зброєю постійно мають справу в тій чи іншій формі мільйони людей, мільйони. Тобто, що за дікуха? Я просто не розумію, чому досі мусора, я по-іншому їх розумію, мусора продовжують гальмувати, ну тут скільки це буде тривати? От я просто не можу зрозуміти. Уже ж ніби вирішили це питання, навіть через цю довбану дію. Чому ми продовжуємо вести дискусії про це? Може, ти поясниш? Ну, дивися, це взагалі така дуже тонка матерія, скажімо так, тому що там є дуже багато гравців в цьому спектрі. От поясни, будь ласка, як це робить, щоб я зрозумів. Ну, люди. Дивись, станом на зараз закон про зброю, який є, mm-hmm. так, він є, по суті, в першому читанні прийнятий. Зрозуміло, так. Що це, по суті, більше декларативна історія, ніж щось фактичне. Це 24 лютого вони голосували, чи 23 лютого? Ні, якось, ну, колись в тих датах, чи може вже після початку війни, але, ну, повномасштабного вторгнення, да, бо неправильно казати війни, тому що війна з 2014 року. Так. Це важливо проговорити, бо деколи потім кажуть, що некрасиво. Дивіться, суть яка просто, що є оцей перше читання, воно по факту нічим особливо не відрізнялося від наказу 622, бо в нас регуляція закону, регуляція зброї відбувалася виключно наказом МВС, в який там вносилися правки, довносилося, і він не був поганий, об'єктивно. Тобто можна там багато чого говорити там про недосконалість системи МВСівської, але загалом, якщо подивитися в середньому по палаті, то наказ 622 був достатньо адекватний. Тобто він врегульовував загальну анархію, яка там могла би бути, але водночас тебе там були реально досить широкі можливості робити своєю зброєю, що ти захочеш. Тобто, по факту, у тебе зброя 80 см є, а далі, типу, головне, автоматичний вогонь не роби, а все решта, типу, їх не колише. Хочеш глушаки, та хоч отакий прибомбаш. Хочеш собі 50-й BMG купити винтівку, та роби, що хочеш. Ну, тобто, реально було досить лояльно. Але не одиночний постріл. Так, да, головне, просто не автоматичним вогнем і все зашибісь. Ну, по суті, там якихось особливих вимог там не було, що суттєво би тебе обмежувало. Розуміло, що якщо ти йдеш на полювання конкретно, там обов'язково магазин для нерізної зброї 10 патронів, для цих гладкоствольних рушниць там типу 2+1, тобто там, ну, такі історії. Але загалом, ну, тобто абсолютно адекватна історія. Те, що далі відбувається, тут же питання
можливо, торгу, я би так сказав, тому що тут включається в дію, по суті, назві комітет правоохоронної діяльності. Там дуже специфічний і різноманітний склад. Про це дуже часто пише Ігор Фріс, один з народних депутатів, і його батько Павло Фріс теж як більше як юрист про це дуже часто коментує. Є позиція МВСу, яка не дуже підтримує короткоствольну зброю. Ну, звісно. І є, по суті, там позиція громадян, які кажуть, дайте нам пістолети. Угу. Знову ж таки, хто правий в цій ситуації, тут питання таке. Чи вирішать пістолети питання особистої безпеки там, чи боротьби з окупантами? Та думаю, що ні. Тому що, коли проти тебе там умовно йдуть люди з калашами, то питання зброї там у вигляді пістолета невеликого, ну ти сильно людині з бронезахистом сильно ти шкоди не наробиш. Mm-hmm. Да, там можливо диверсійні дії, там, якщо стріляти в голову, там, ну і все таке, але ні, це, ну, знову ж таки, це високий рівень володіння зброєю. Тобто, допускаємося, але все ж таки для масової історії це ні. Тобто, і тому в цій позиції МВС дійсно є правий в тому плані, що зараз умовно, скажімо так, визнання пістолетів нічого вам не дасть. Якщо ми говоримо про особисту безпеку в принципі, то це історія актуальна, тому що насправді чим більше озброєних громадян навколо, тим безпечніше. Тому що ризик, коли ти їдеш по дорозі на якомусь там дорогому тазіку, і ти починаєш підрізати інші машини, і ризик того, що ти потім зупинишся качати права, а тобі там підеш на нього збитою, а ти натомість отримуєш, по суті, там, є ймовірність отримати кулю, натомість, тому що це буде загроза життю та здоров'ю при певних обставинах. А знову ж таки, давайте читати кримінальний кодекс, тому що деколи люди думають, що от я маю пістолет, значить я можу зараз стріляти на 360 і мене оправдають. Це не так. От, тому оцей ризик отримати відповідь – це хороший стримувальний фактор. І взагалі українцям було дуже би корисно, коли типу, люди більше би фільтрували то, що вони говорять, як вони це дуже часто говорять. Тому що дуже часто я бачив ситуації такої необ'єктивної агресії, причому нічим не змотивований, просто потому що можу. Ну, що говорити, в січні місяці в мене стояло питання от прямо застосування зброї, тобто це було за крок до цього. А ну, розкажи. Було дуже смішно, їхав з самого ранку на роботу в одному з спальних районів міста, їду собі там своїх тих 50 кілометрів, тобто нікуди не спішуся, спокійний настрій. В одному місці йде поворот наліво, їде машина собі, я йду в центральному ряду, мене обганяє беха. Ну, потім пробує обганяти з ревом, там, зі всім, новенька заряджена беха, це вже війна, це от 23-й рік. Відповідно, замість того, щоб відгальмуватися, він різко вривається, мене дуже сильно підрізає, я відчуваю, що так і буде. Дірнувся в бік, там починається перепалка, я йому посигналу, та й забув, ну, фіг з тим. Я його все-таки умудряюся обігнати, пішов по кільцю собі, їду далі. Мене цей хлопчина підрізає. На беге. Да. Ну, коротше, далі все як в анекдоті. Вибігає хлопака, такий там спортивосний костюм, цей бавовняний, знаєш, типу метр з кепкою. Та сиж мене на шершеля фам, типу, та ти що не бачиш? Кажу, ну хлопа, ну типу, ну ти ж сам повівся як мудак, не повключив поворотник, не підрізав. Типу, летиш, нафіга ти це робиш? Ну, типу, ну, давай все, визнаємо, що типу, ти повівся як мудак, їдь собі по добру, по здоров'ю, я йду собі по добру здоров'ю. Та й все, типу, на цьому все закінчується. Та сиш, та я тебе ща, ти що не розумієш, сосунок, та ти. Коротше, кажу, чел, ну типу, ну нафіга ти це робиш? Ну, типу, ну їдь, ну що ти від мене хочеш? Ну повівся, як Рагуль, ну типу, ну визнай це, ти поїдь собі. Ща я тебе покажу. Біжить до машини, відкриває кнопочку, в нього відкривається багажник ззаді. Так. І він дістає біту. Ага. Це вже інше. Я такий, о, це цікаво. Я відкриваю дверки, стою за дверками, щоб був у нас якийсь. Ну, да. Бар'єр. Ну і ставлю руку вже на травматичний пістолет, але типу не витягую його. Тому що я вважаю, що зброя це тупо останнє. От реально, коли тебе вже пряма загроза, тоді ти можеш застосовувати зброю. В всіх інших випадках я не бачу сенсу. Ну а витягти там, типу, просто в руці. Ні, на що? Ну а сенс? Ну щоб він бачив. Ні, зброя дістається або зразу дістаєш і стріляєш, або типу не дістаєш. Як на мене. Ну, знову ж таки, це моя позиція. Оці варіанти махання травматами. Ні, не травмати, просто підняв, типу, що у мене зброя. Ні. Типу, це дурна історія, ти даєш противнику можливість підготуватися, умовно кажучи. Теж правда. От, я кажу, чел, ну от нафіга. Ща я тебе фару подректую, сиш, будеш знати, як бикувати. А ти знаєш, що я кажу, чел. Я знаю, що ти зараз збитою погрожуєш людині, а я на той час був в совчелі оливкового кольору, без шевронів, правда. Ну і в цих койотних штанах кажу, ну, типу, ну ти ж погрожуєш людині, типу, в якої може, наприклад, бути зброя. Ну, ти розумієш, що типу, ти зараз на рівному місці провокуєш нехороший конфлікт. Ну, типу, нафіга. Кажу, ти зараз замість того, що їхати на роботу,
поїдеш в лікарню, кажу, ну потім нам купа гемору, нафіга ти це робиш, щоб що? Кажу, ти ж повівся як мудак сам, типу, я ж тебе не чіпав. Та я ще, ну і знаєш, як у цих анекдотах, коли типу два мужика амбали так хотіли побитися, що їх розбороняла дівчинка, одинадцятикласниця і цей, і старий офіціант. І та я ще, і там починає, я так і дивлюся на нього, ну типу, я розумію, що він, напевно, що не піде. Але типу, якщо дьорниться, ну тоді вже там буду розцінювати це з точки зору, тому що якщо він буде порушувати моє майно, це не є самооборона. Якщо він піде на мене з бітою і буде мені, типу, на, там замахуватись на мене, це вже інша історія, тоді це підпадатиме під самооборону необхідно. Я кажу, дивись, там їде зараз Prius поліцейський. Я кажу, давай, 2 секунди, дочекаємося. Зараз копи зупиняться, поговоримо, проскажемо, все, типу, вирішимо питання. І він ще. Считай, що тобі повезло, сосунок. Кидає біту, захлопує і погнав. Я на це так подивився, думаю, ну прикольно, ранок почався не з кави. Ж муділа тупорили, господи, прости. Ну, таких багато є. Ну, є люди, які, типу, дістають травмати, ними розмахують, я таких теж ненавижу. Є люди, ці брасеточники, їх називаю. Людина оформляє собі травматику. Причому, що травматика сама по собі, це є дуже специфічна зброя. Вона не працює так, як би хотілося. Ризик вбити людину є високий. Тобто, ти його, тому я кажу, що зброя дістається... А яким чином, як ти маєш, в скроню? Скроня, око, тим більше, в нас є купа не дуже адекватних людей, які туди пхають посилені патрони. Тобто там, ну, там ж треш. А, тобто перетачують ти маєш? Не перетачують, ні, вони просто беруть кустарнім способом. Не гумові, а металевим? Можуть металевий шарик, можуть гумовий, але посилений заряд пороху і все решта. І відповідно дуже багато різного такого трешу твориться, навіть банально. Я колись робив відстріл свого карабіна в Львівському НДКЦ, тому що кожен раз, коли ти маєш оформити, ну, подовжити дозвіл на зброю, ти маєш його відстріляти. І при мені, я здавав свій карабін, при мені, там, ну, дядечко такий, років 45, здавав свій ПМ. Так. І буквально, ну, там, він каже, діти, там, покурить 15 хвилин. Жахлива зброя, жахлива, вибачте. Травматичний ПМ. А ще й травматичний. Жах в квадраті. От, і цей, і він каже, ну, йдіть, покурить 15 хвилин, ми відстріляємо, і вам, ну, типу, ми вам подзвонимо, викличемо, ви заберете зброю назад. Ну, і назад, типу, там, через 15 хвилин, кажуть, ну, зайдіть, заберіть. Ну, я забираю назад свій карабін, а дивлюся хлопчина, який в мене його приймав, тобто один з спеціалістів НДКЦ, з перемотаною рукою. Йо-моє. Я такий думаю, ну, давай так, про НДКЦ ходять дуже різні чутки, і там, і були такі випадки, що людям псували зброю, і там оптику збивали, ну, коротше. Що, типу, не вміють зброю було? Бували такі чутки, я не знаю. І в мене всі рази була взаємодія моя дуже прекрасна. А тут дивлюсь, ну ніби нормальний, молодий хлопак, толковий, шарящий. Тобто він коли взяв мій карабін, такий, ого, прикольно, поняв, о, прикольна штука. Думаю, ну як він умудрився розсікти собі руку. І тут я стою, там воськаюся, щось пакую карабін, а цей мужик під це мене заходить, він каже, ну там, шановний, от ваш там ПМ, туди-сюди. І тут таке от, ну я вам це, звісно, не буду казати там офіційно, але я б на вашому місці би поміняв би патрони. Він такий, а що сталося? Кажу, ну як, у вас посилені патрони? Вони, по-перше, кажуть, ну як мінімум ви пістолет пошкодуєте, тому що він рознесеться, він не, ну, витим, конечно, він не орієнтований на такі ці. А каже, а по-друге, от я стріляв, у мене розсікло руку. Ну, тобто, я не знаю, чи як він тримав цю руку, але, ну, коротше, в нього... Це рукоятка від віддачі, ну, чи від чого? Ну, коли, типу, затворна рама пішла, порухалася, десь йому посікло руку. Я не знаю, як він тримав цю зброю, тому я як не можу. Як можна, подожди, це отут ти маєш на увазі? Отут, в нього була отут рука замовлена. Я не знаю, де саме в нього було. Ну, що, от він триває там пістолет, і що, як? Я просто не розумію. Я сам, чесно кажучи, не розумію, як, тому що я не бачив, де в нього конкретно рана була, тому що от рука була замотана отак. Окей, ну, менше з тим. От, і насправді ця історія з посиленими патронами, які насправді б'ють, блін, лобове скло автомобіля, яке достатньо потужне, ну, це стрьомна історія, дуже. І таких от всяких колібрів... І це можна купити де, такі патрони, наприклад? Це люди споряджають десь нелегально, це так званий релот і все решта. Тобто це не є там офіційна штука, ти пішов в магазин купив. По офіційно в магазині 50 джоулів і все, до побачення. Патрони є, там фортом продаються, ще кількома компаніями. І що таке 50 джоулів для людей? От поясни, будь ласка, для травмат, бо багато хто може не розуміє. От це, власне, от ключове питання в тому, що 50 джоулів для травматичної зброї – це, ну, щоб собачку відігнати. Об'єктивно. Тобто, грубо кажучи, здоровий чоловік, особливо ще в зимовому. Давай так, якщо ти чуть-чуть бахнеш під шафе і полірнеш це там якимось екстазі, і візьмеш зимову куртку і на мене різко підеш з ножом, то я 50 джоулями з тобою ніяк питань не вирішу. Ти просто через куртку їх не відчуєш навіть. Ні, ну якщо є люди, які вживають екстазі з алкоголем, тоді, звісно, ну це треба віддільно мати відсутність. Давай так, якщо подивитися навіть дашками поліції в Америці,
Є неодноразові випадки, коли людина там під певними психотропними... Навіть від огнестрілу, да. Там, ну, в людину висаджують магазин, тобто там в середньому 17 патронів. Йомай. 17 куль в тебе влітає, свинця. І, типу, і людина продовжує бігти, і там не падає, або ж там корчиться півгодини, тобто там і різні історії. Там завжди де попали і все решта, але тим не менше. Це, власне, проблема, що дуже часто люди розцінюють зброю як якусь таку, знаєш, панацею. Я купив зброю, все, я тепер мамкін Рембо, я от чіткий, я тепер все, я захищу сім'ю і все решта. А це ж не так, це самозаспокоєння. Ні, ну або з аркою треба ходити через плече. Так, дивися, якщо в тебе немає скілів і ти просто купив арку, чи гладкоствол, чи будь-що інше, це просто кусок металу, яким ти перш за все можна шкодити собі, а по-друге, те, що ти будеш стріляти отуда в сторону мішені, не означає, що ти в неї попадеш. У мене є знайомі інструктори, які розказують, каже, люди займалися по півроку, ну, такі, не дуже інтенсивно, не дуже там активно, і каже, вони з 25 метрів не можуть попасти нормально, ну, так, прогнозовано і чітко. Тобто, там в них залітає 25 метрів в центр мішень, тільки коли пощастить. А так, типу, от, веєром по всій мішені. Так що? Ну, я з кулемета краще попаду, ну, об'єктивно. От. Причому Максима, да? Да. Причому так, з рук, знаєш, тримаючись. У Максима з рук, це, звісно, серйозно. Я стояв з ПКМ в свій час з рук, ще до війни. Ой, покемон, це, звісно, у нього нажимаєш, так, бзух, і пішло вгору. Та, ну, у нього віддача, ти що, там, плече виб'є з покемону. Це тільки в фільмах так може бути. Ну, Шварценеггер зміг. Ну. Шварценеггер в фільмі «Термінатор 2» стріляв з авіаційної пушки. І це один з найкрутіших моментів світового кінематографа. Ну, знаєш, да. По поліцейським валів, там, типу, да, да, да. Типу ціла, і там людських жертв нема. Ну, це красиво виглядає. Це ж херня на «Апач» вішається, по-моєму, да? Оце ж авіаційна пушка. Мінімі, ну, ці восьмистволки, шестистволки, да, це потужно. Це реально дуже потужно. Так ясен п'ять, це ж на гелікоптері, блін, усі. Да. Питання от в чому. Питання в тому, що дуже часто люди, коли купують травматику, оце теж, подивись, я починав тему за берсеточників. Оце люди, які купили травмат, носять його в берсеточці, ходять, рішають вопросики, але, типу, вони ним навіть не вміють користуватися. Але зато, типу, на якійсь стрілочці, якщо раптом щось, чувак дістає пістолет, він каже, що в нього пістолет є. Так от, я знаю одну історію, яка сталася десь в 2020-2021 році. Чіткий був пацанчик, їздив на мерсі. Ровний? Дивися, да? Спортівки і туфлі. А, ну все, нормально. І берсетка. Тоді взагалі покрасавився. Нормально. Суть в тому, що поїхав він десь на якусь стрілочку, і щось там, ну, коротше, з братками він не домовився. І дістав він травматику. А в пацанів були бойові нелегальні стволи. А, отак от, ну все. Як ти думаєш, з яким діагнозом чувак попав в лікарню? Зараз, подожди, дай подумаю. Гостре передозування свинцем. Несумісне з життям. Ну, понятно. От. І все. І типу, ну, і це на рівному місці. Дуже часто люди думають, що я дістану ствол, пам'ятаєш, що ти казав, типу, як ці ситуації з бойовим вістом. Типу, я дістану ствол, всім покажу, що в мене ствол. Ні, я мав на увазі, щоб, типу, якщо чоловік дебіл, ти показуєш, що типу, зупинись. Якщо зупинись. Чувак дебіл, то воно не поможе. Повір. Не поможе. Типу, там, ну, це не та історія. І тому дуже часто люди не розуміють, що, типу, демонстрація зброї. Вона може ескалувати конфлікт, до цього треба бути готовим, тому треба вчитися, тому треба робити так, що коли, ну, бо насправді, коли вже відбувається бойове застосування зброї, думати шкідливо зазвичай. Тобто ти маєш думати не про те, як там прицілитися, прицільні пристрої там вирівняти, плавний спуск і все решта. Це має бути автоматичне. Це те, що я називаю, включається внутрішня мавпа. Внутрішня мавпа не може за один день навчитися це робити. Це треба регулярно дресувати до втрати пульсу, але там регулярно протягом кількох місяців, що потім, коли буде небезпечна ситуація, в тебе патерн в голові накладеться, ти клац. Угу. І ти такий, ага, чик-чик-чик, тик-тик-тик, відпрацював, оглянувся, все добре, окей. Дебіл, шучу. Да. От, і це, на жаль, люди не розуміють. Люди досі вірять всяким рекламкам в інтернетах, що, типу, дивися, 4-годинний курс, зробимо з тебе Рембо, будеш, типу, стріляти. А це ж не так. За 4 години можна навчити людину базово зрозуміти, що таке зброя. І не класти типу палець на спусковий гачок, коли ти фоткаєшся для тьолочки якоїсь ти крутої зі стволом. Ну, да, це, типу, можна навчити, до речі. Тобто такі речі, типу, бази, ну, банально, кодекс стрільця, 4 правила, того, ну, принаймні, якщо ти засвоїш за перше заняття, це вже буде добре, якщо ти не будеш ставити цей палець на спусковий гачок. Тому що дуже часто, зрозумів, готовий, клац,
Блін. Ну, не наводити зброю на людину, хоча б там, наприклад, і так далі, тому подібне. Ну, от, і це, типу... Перевіряти патрон, патроні. Ну, мене раз була ситуація, коли людина прийшла і, типу, прийшла з аркою, з патроном в патроннику без запобіжника, без чохла. Тобто такий... він що, просто в машинку положив, ага. Типу, на заднє сидіння і приїхав? Ну, на заднє, в багажник. Я такий кажу, ага, потім машину десь трусануло би, вигачок, не дай Бог, чомусь би натиснув. А чому на запобіжник не поставив? А він провтикав. Це, ні, ну це може я бути. Такий кажу, ні, ну, це може бути, ну, типу. Патрон, ну, в патроннику. Правда. Давай так, провтикати патрон в патроннику, ну, типу, це дуже прикре самогубство. Ну, типу, це жах. І, ну, я кажу, ну, слухай, ти розумієш, це премія Дарвіна. От, тут або тебе, або когось. А прикинь, воно лежало, блін, ладно, даже думати хочу. Ну, от, розумієш? Кстати, тому... можна, вибачте, я просто, друзі, я сорі, я от хотів з тобою поділитися, я ж ніякий там не Рембо, але... Навіть я, який про зброю, ну там трошки розуміє, чуть-чуть там на рівні там куди стріляти. Ну блін, я коли дивився відео з Ізраїля, знаєш, що мене шокувало? Коли люди, от країна, яку нам казали супермілітаризована і так далі, і от йде стрільба, от там я пам'ятаю відео, там, типа, значить, якийсь там уже другий чи третій день, коли їх ці тварі почали отлавлювати по дорогах, їх там, типу, заганяли і стріляли. І от, значить, їде машина, в якій сидять поліцейські, по ідеї. Значить, починається стрільба. Як ти думаєш, що вони роблять? Не отак пригинаються. Я, звісно, нічого не хочу сказати, але навіть ПМ, пуля, напевно, проб'є, ну, ПМ, може, не проб'є, окей, але ну, 5.45, 5.56, все отак, просто наскрозь проб'є машину. Тим більше, я маю на увазі, через пасажирське сидіння, там взагалі без проблем. Що це? Тобто люди, ну, поясни, будь ласка, людям, що за машиною ви не сховаєтесь майже ніколи. Можна. Ну, якщо мотор там. За мотором, так. Да. Ну, да. Мотор – це, по суті, таке найбільш умовно безпечне місце. Ну, або, наприклад, можуть сказати, а от в Америці копи. Да? Угу. Американські машини, якщо ми говоримо про поліцейські, дуже часто вони є дороблені. І те, що візуально ви цього не бачите, це не означає, що там такого нема. Тобто якась плита. Наприклад, є дуже популярна машина зараз, ну, вона називається офіційно Ford Utility, по факту це Ford Explorer, великий повнорозмірний джип, поліцейський, американський. Там дуже часто в дверках стоїть просто балістичний захист. А, ну, там не бронеплита, там переважно кевлару такого роду. І в них навіть сидіння ззаді теж броньовані. Тобто на випадок, навіть якщо там був, в них є стінка-відгороджувач, і навіть якщо припустити, що там десь людина доковирялася і тебе захоче пернути ножом через сідушку, то там теж навіть стоїть захист в таких сідушках. Цікаво. Тобто, і тому там копи, в принципі, теоретично, це дуже часто видно, що вони стоять. Але це, знову ж таки, не у всіх машинах, там є купа інших моментів. Тому, типу, привчатися, я став за дверку, типу, як за захистом від саме від стрільби. Ну, в фільмі ж показують, що воно відлітає. Ну, так. Да. В фільмі багато чого показують, розумієш? І тому проблема в тому, що люди не розуміють, наскільки їхня зброя може навіть бути небезпечна, тому що теж до війни повномасштабного вторгнення в 20-му році один хлопчина там на форумі в Фейсбуці, конкретно в групі, яка присвячена арочкам, виставляє, що типу, от я там їздив з другом, не з другом, там, типу, з сином, десь там на якийсь кар'єр, там стріляли з арочки по баночках. Його там такими пісюнцями обклали, що просто було страшно дивитися. Тому що, ну, по-перше, куля летить далеко. Кар'єр – це камінь, це тверді породи, які, ну, рикошетять. Рикошет, да. По-третє, коли куля летить по воді, вона не булькає, вона може рикошетнути від води. Да, і полетіти, да. От, а дальність арки така хороша. Нормально. Кілометр. Ну, да. Типу, на кілометр вона полетить спокійно. Типу, да, це буде там не точно, але вона пролетить. Більше того, наприклад, мене дуже сильно драконить, коли там десь люди, які там зі мною спілкуються, які, ну, там, ми знайомі, тобто, але вони, ну, далекі від зброї, але десь там хтось їх вивіз постріляти. Благо, що почали люди хоча б активні навушники вдягати. Але дуже бісить, коли людина стріляє з нарізної зброї, угу. Десь там на полігончику, так. В навушниках без окулярів. Я кажу, у тебе запасні око десь там завалялося, чи як? Ну, от поясни мені, будь ласка, от нафіга ти це робиш? Люди не розуміють, що типу, та, ладно, імовірність того, що воно полетить туди вот, рикошетне назад і полетить в око, невелика. Так от, в тирі на 25 метрів мені прилітало по руках і, там, і тілу, в принципі, от, ну, от оголені руки, да? Тобто ми говоримо про ту частку тіла, де, яка завжди в мене відкрита, яка, типу, яку я відчуваю. Мені разів тільки по руках, напевно, 10 прилітало, якщо не більше. Тобто десь від металу воно влетіло, вдарилося, рикошетнуло, якийсь уламок. Тобто це не куля прилетіла. Але неприємненько. Ну, мені три рази було реально боляче. Тобто інший раз я просто відчув, а три рази мені було от реально боляче. Це був больовий, хороший відчутний ефект. Так от, а якщо б це прилетіло не в руку? Раз мені в голову от сюди десь прилетіло, раз мені прилетіло от сюди, от в мене захисні окуляри досі. Тобто воно мені прилетіло над окулярами. А якщо ця штука прилітає тобі в окуляри?
або безпосередньо в око. А очі і вуха — це ті речі, які в нас, ну, немає запасних. У нас є вони по одному комплекту на весь термін, так би мовити, використання, так. Да. Тобто варіант типу, та я завтра вставлю собі, як в кіберпанку, нове око, ну, не варіант. Тому, друзі, якщо ви йдете десь стріляти, будь ласка, або ви йдете на якісь інструктажі, а вам кажуть, будь мужиком, що ти тут ниєш, типу, стріляй без вух, значить, щось з цим інструктором не так. Якщо це армія? Дивись, навіть в армії, навіть в армії зараз, наприклад, більшість моїх підопічних підрозділів не тільки в вухах і тільки в цей, тому що зайва контузія нікому не потрібна. І більшість тих, хто я зараз чую, ті, хто адекватні, хто там мають хороших бойових інструкторів, там всі так чи інакше за цим пильнують. Тобто окуляри і навушники, особливо в цивільному, давайте так, хоча б в цивільних тирах, якщо ви йдете просто десь фаново постріляти, чи вас друзі з армії везуть там постріляти зі своїх карабінів, припильнуйте. Краще мати хоча б будівельні там окуляри за 150 гривень, хоча б. Я не кажу там про щось хороше. Балістичні там. Балістичні, знову ж таки, там не завжди треба супер якісь круті балістичні окуляри з високим там чуднемінним захистом. Да? Бо не всіх є бюджет зараз витратити там, наприклад, там 2000 гривень на окуляри. Але є умовно нормальні стрілецькі окуляри за там 400-600 гривень, вже починаючи, які вам дозволять адекватно захистити свої очі. Там не буде якимось космосом, да? Тобто, наприклад, в твоєму випадку ти носиш окуляри, да? Тобі треба окуляри балістичні з спеціальними діоптричними ставками. Вони будуть коштувати дорожче, конечно. Зрозуміло, що. От, і тому окуляри — це важлива історія. Так само з вухами. Вуха можуть бути самі бюджетні там за 1,5-2 тисячі гривень, самі такі, самі простенькі. Зрозуміло, нікому нам не треба всім купувати сордіни за десятку, тому що ти там чи пелтори, які коштують ще дорожче. Але типу захист слуху, повірте, якщо воно починає вас дзвеніти в вухах, а це ж втрата слуху відбувається. Тобто в нас є такі волокнисті там віки, я про це окремий пост цілий писав, людям сподобалось, сказали, типу, мені там військові колись. Мені дуже смішно було, коли пише мені знайомий військовий, каже, мені скинув це якийсь там інший товариш, який тебе взагалі не знає, каже, посмотри, тут хороший обзор, типу, хороший парень написав. Він каже, я дивлюся, а це ти. Такий, типу, прикольно. О, тобто такі речі я стараюся популяризувати, тому що не всі в армії є суперкрутими знавцями там тої чи іншої екіпи. І я радий, коли людина там дати цей матеріал почитати, допомогти, розказати, що це таке взагалі. Друже, от хотів тебе спитати тебе до більш загальних речей, бо це дуже цікаво, але просто, зрештою, приходьте на інструктажі до пана Джоні і до його інструкторів. Вони куди приходять реклами? Ви можете знайти в інтернеті, бажано там в Телеграмі чи Фейсбуці, АРМА збройні курси. Вас там навчать дуже хороші люди, розкажуть, що як до чого. В суботу цю буде курс FSTG. First Steps to Guns. Mm-hmm. Тобто це перший крок для початківців. Якщо вам це цікаво, приходьте, залітайте. От, власне. Але мені тепер, всі ці речі, це само собою. Мені просто цікаво твоя точка зору на глобальні речі, які зараз будуть відбуватися. Тобто, перше, з твоєї точки зору потрібно дозволити носіння пістолетів на вулицях. Я вважаю, що це не буде поганим. Перший, давай так. З урахуванням, друже, вибач, я чому питаю, тому що, знову ж таки, ми живемо вже в умовах широкомасштабної війни. Ми розуміємо, що у нас буде сотні тисяч людей, які перейшли фронт. Це люди, які зі зброєю робили все. Спали, от все. І у них у всіх буде навик зі зброєю. Так от, це треба чи не треба? Чи навпаки скажуть, от, посмотрите, всі больні на голову, дайте їм ще пістолет, вони всіх уб'ють. Дивися, я за те, щоб, по-перше, законодавство було ліберальніше, тобто дозволити пістолети, так. Але водночас я за те, щоб законодавство дотримувалося без винятків. Тобто, я розумію, що у нас дуже багато військових мають нагородну зброю. Я за це. Я за те, щоб військові мали нагородні пістолети. Це правильно, це дуже хороше. Це краще, ніж просто грамота. Ну, само собою. От. Друге питання. Я за те, щоб цивільні теж могли купувати пістолети. По одній простій причині. Окрім загальної безпеки, це здоровенний буст економіки. Це прямо зброя. Ти не уявляєш собі, скільки людей, які кажуть, я карабін, рушницю не куплю, а от пістолети я би купив. Можливо, би навіть не один. Тобто, навіть якщо беремо середню по палаті, там пістолет коштує, нехай 20 тисяч гривень, самий простенький, да, там, чи 30 тисяч гривень, і закінчу там до 65-70 тисяч гривень, така середня вилка,
то навіть якщо там багато людей просто купить ці пістолети, це здоровенний розвиток, по-перше, інфраструктура, тобто це додаткові зайнятість тирів, це додаткові зайнятість полігонів, це патрони, які купляються. Але ж безпека на вулиці, Боже, та всі будуть ходити, ну, давай так, чуваки в травматах зараз когось стріляють, ну, є винятки, і з пістолетами теж така сама ситуація буде. Всіх понапиваються ото, і всіх вб'ють. Страшний аргумент. Я тобі ще стараюся, видаю. Я тобі скажу так, я дуже противник от синька і наркотики, зі зброєю просто ні в якому паралелі не пересікаються. Якщо така ситуація відбувається, що людина зі зброєю п'яна і ще тим більше робить якийсь інцидент, це має бути дуже суворо покарання. Це те, що я казав, що будь-який відступ від законодавства, він має каратися в даному випадку. І там вже неважливо, це був цивільний чи це був військовий. Є коротше, факт. Купити, да, але дуже сувора відповідальність за порушення будь-яких принципі, правил. Давай так. Я за те, щоб закони, які писалися, ну, там, вони можуть бути краще чи гірше, але їх дотримувалися. Тому що, а якщо ми сьогодні, типу, дозволимо, що ми з пістолетами можемо ходити, і можна деколи, там, якщо знати ровних людей, типу, ще й по п'яні ходити з ними, а давай завтра тоді дозволимо, що чітким пацанам на X6 можна повертати на червоне світло. А, наприклад, а чуваки на мерседесах зможуть собі ганяти не 60 кілометрів там, чи 50, а, наприклад, 120 по місту. Ну, а що? А чуваки на Лексусах можуть на дві сплошні розвертатися. Ну, в принципі, ж нормальна схема, розумієш? Тому я тут не про якесь ужесточення ставлення законодавства, щось такого. Я за те, що просто, якщо ти робиш якусь діч зі зброєю, ти за неї будеш відповідати. Але пістолети дозволити носити. Я не вбачаю цьому ніякої... Бойові, ще раз уточнюю. Ну, давай так, немає поняття бойового. Ну, вогнепальну, коротше, вогнепальну. Пістолети калібру 9x19 і, можливо, інших калібрів, які там є... А що, магнум теж можна бути? А яка різниця? Ну, такий, знаєш, грамобой в стілі. Ні, ну, знаєш, є і ці револьвери на 50-го BMG, які ти стрельнув, тобі в лоба прилетіли назад. Типу, ну, але нафіга. Давай так, для більшості випадків, для більшості ситуацій, або 9x19 Люгер, або 45-й ACP, це потужніший набагато патрон, їх вистачає з головою для будь-яких цілей, які це. Більше... А поліцейські глоки всякі там. Так, знаєш. А з добрий вечір, на чому вони, думаю, стріляють? Давай так, мене дуже прикалує, коли поліція деколи зупиняє там моїх знайомих, якихось друзів стрілецької двіжухи, там, а у вас є бойові патрони? Я кажу, ви знаєте, ви б ще запиталися бойові патрони 22 ЛР. 22 ЛР, хто не знає, це мілкашка, це біатлонна... Це для цих, я розумію. Да, це малюсінькі свинцеві кульки, типу, вони ще й працюють за тупом. У нас, коли ми ще стріляли спорт, там типу, було дуже поширений жарт, що перемагає не той, хто добре стріляє, а перемагає той, кого менше гвинтівка глючить. Тому що вони дуже закосні. І така сама ситуація із пістолетним патроном. В нас, по суті, дуже часто пістолети, якими стріляють в тирах, умовний глок-тир і глок, який видали як наградний, це той самий глок. Це можуть бути дві сусідні по номерах партії. І все. Да. Вони стріляють тими самими кулями. Різниці жодної немає. Просто зараз спортивні пістолети, по суті, обмежені. Я правда. Тобто гіпотетично ти навіть його можеш собі зараз купити, але ти маєш заключити договір з тиром, як спорт, типу, що ти як спортсмен їхньої організації, в них оформляєш цей пістолет, він зберігається в тирі, але тільки ти з нього стріляєш, наприклад. Ну і таке питання ще одне, щоб так підсумувати бесіду. Наскільки з твоєї точки зору дозвіл на носіння особистих пістолетів, грубо кажучи, може вплинути на криміногенну ситуацію? Бо це ж теж дуже великий аргумент. Я з якої точки зору? Я маю на увазі, що, ну, от, умовно кажучи, от багато скаже, от розумієте, от нема зброї, а коли буде, це ж буде, значить, зайве бажання її дістати і по-любому вести, а так би, ну, просто би вдарив, а так ще й застрелив. Ну, дивися, тут, знову ж таки, я не хочу бути, знаєш, як зараз, типу, дуже часто від експертів там якихось очікують, типу, сказати якусь класну переможну штуку, типу, ми переможемо, і все. А далі, типу, цей механізм нікого не цікавить. Так само я не хочу бути якимось, знаєш, офісом простих рішень, який скаже, все буде класно, все зашибісь, давайте дозволимо пістолета. Не буде. Ні, ну будуть випадки, звісно. Дивися, дозволити пістолети точно так. Чи будуть криміногенна ситуація загалом буде падати? Так буде, тому що цей ризик отримати кулю у відповідь, він буде тебе все-таки стримати як бандита. Якщо тебе не буде пістолета, то ці чувачки, які тебе захочуть пограбувати, і в них буде ця зброя, вона нелегальна. Да. Тобто, давай так, чудити щось з легальною зброєю
По-перше, тупо, по-друге, дорого. Тебе знайдуть по експертизі, по всьому. Звісно, тобто, шанси, по пулі, да. Да. Тобто там немає сенсу. Чи будуть сплески, перший час нас буде дійсно підніматися оця гора, тому що всякі ці класні, намажорені... Барсеточники, як ти правильно сказав. Да, барсеточники, да. Які будуть робити розборки. Слеш, ти там, іди сюди. Оці всі історії, вони будуть. Будуть стрільби, будуть жертви. На жаль, ну, типу, це... Апріорі така штука. Якщо подивитися на розвиток автомобілів тих самих, всі правила, які ми зараз маємо, вони сталися один день, і давайте, типу, ребятки приймали такий кодекс, і вони тут вже 100 років. Так не було. Воно все одно пишеться кров'ю, воно пишеться з якимось перебігом. Просто питання в тому, що працювати в форматі, коли давайте все заборонимо, або там, наприклад, агресії, там ніби все дозволено, але там теж дуже все насправді... Так можна пістолети на вулиці? Пістолети в них, здається, не можна. А всю іншу, ну, типу, я загалом того, що зброя в них теж, типу, в обігу, але, типу, для того, щоб навіть там дробаш якийсь нещасний формати або ще щось, там прямо, ну... пожорстче, ніж у нас. Ну, так це ж Совєтський Союз. Так, да. Ну, але як пам'ятаєш, це історія зі стріляниною в профтехнікумі в Криму кілька років тому, ну, там хлопчина був з легальним дробашом. Ну, це таке, друзі. З іншого боку, скільки було випадків, коли просто наявність людини зброї рятувала людям життя. Слухайте, ну, я просто аргумент, коли чую, от мені цікаво. Ну, ви думаєте, що від того, що людина... От, ну, чесно, ви думаєте, що людина ублюдок, і вона хоче щось зробити, вона не знайде можливість знайти, чим це зробити? Ну, давай так. Ти знаєш, яка найнебезпечніша зброя зараз, найпоширеніша для вбивства? Ніж кухонний. Так, кухонний ніж по синці. Я знаю це просто. Типу, і все. Конечно. І, типу, тут що би ти не робив, ну... Чи буде ситуація з тим, що там люди десь по синці будуть лізтися по зброю? Теоретично, да. Але знову ж таки, якщо ми будемо розвивати культуру, якщо ми будемо розуміти, що якщо ти власник зброї, це твій свідомий вибір, і ти, наприклад, умовно збережі завжди там в сейфі, правильно там, все поскладено, все решта, типу, це трохи тебе може охолодити, поки ти будеш до сейфа, відкривати сейф, діставати зброю, там, ці всі речі робити. А пістолет та ні, він з тобою просто тут. Ні, пістолет так само буде в сейфі. Ну, типу, ти коли прийдеш, ти ж його не кинеш просто так. Жінку, да, давай їсти. На вулиці, друже. Ну, ти от ідеш там, їдеш там в метро, і такі, ні, ну на сьогодні я пойду кеса з стволом. На вулиці ти обов'язково, ну, типу, давай так, то знову ж таки питання. Недавно я писав пост, порівняв два заходи з точки зору там доступності власників зброї. Тобто, ну, причому, типу, там ж не питання в тому, що дозвольте мені зайти зі стволом на цей. Я за те, що, типу, якщо ти хочеш робити свій заклад там, чи свій захід у форматі gun-free zone, я за те, щоб просто тоді забезпечу умови. Тобто я прийшов, я заплатив гроші, типу, я тебе підтримав. Зробіть сейф. Так, да, ну, типу, ставиш ячейну комірочку, і все, там стоїть охорона, яка так всіх не пускає, і все, і, типу, ти собі здаєш зброю. І ти несеш матеріальну відповідальність за зброю, яку ти ну, тобто, тут, ну, мені, наприклад, дуже подобається формат, як це зроблено в комітетах і в КМУ. Боже, це шикарно, там ДСОшники стоять, добрий день, у вас зброя? Да, у мене зброя. От ваш дозвіл, підходимо до ячеєчки, вставимо зброю, вона розряджена, поставив всі магазини, два ключа закрили, один ключ тобі, один ключ їм, талончик спеціальний, потім на виході забрав, до побачення, гарного дня і вам гарного дня. Класний ствол, пацани, все, давайте, удачі. Все, ну, тобто, от, це приклад був, як там, це було до, там, 22-го року, до лютого 22-го. Ну, зараз, звісно, друга історія. Там зараз жорсткіше, я не рекомендую туди ходити. Ні, ну, так, все, за військовий стан, ребята, ну, прошу, воєнний стан. Да. Тому тут така історія. Якщо ж ми говоримо загалом, тобто зброя має бути в доступі. І от мені там люди написали в коментах, типу, а що ти, типу, на такі заходи будеш ходити, типу, світські, бо це був стендап в Палаці Україна, типу, ти будеш ходити зі зброєю. Проблема в тому, що, типу, в військовий час особливо, ти носиш зброю всюди. І навіть не військовий час, так? Тобто, ти постійно, коли ти просуваєшся по місту, тебе ж не один івент, типу, я сьогодні сидів в хаті і поїхав тільки на івент, так? Ти йдеш там ще по тих справах, других, третіх, п'ятих, десятих, пересуваєшся по місту, і завжди є ймовірність, що може виникнути ситуація, яка буде нести тобі загрозу. Да, я розумію, це трошки фаталічно звучить, да? Бо якщо так подумати, то ти взагалі нафіг з хати виходити, але сюрприз, навіть в хату може прилетіти шахет. Ну, шахет, звісно, ти пістолета не зіб'єш. І не робіть, пожалуйста, цього. Да. Як этот мудила, я пам'ятаю, яке сказало, давайте з особистої зброї стріляйте по шахедах. От, ну, я як згадаю це, мене реально, от тоді реально стало дуже страшно в цей момент. Бо ж я уявив собі дебілов, які витягають свої... Так же були. І починає валіть, блін, по шахедах, наприклад, коли ти на 15-му поверсі, а у тебе там 30-поверховий будинок. Просто уявіть собі цю історію. Да. Ну, і тому я завжди притримуюся позиції того, що якщо в тебе є зброя, і ти вже обрав цей шлях,
то це вже, знаєш, як шлях самурая. Самурай носить все життя свій меч, навіть якщо йому доведеться його витягнути все один раз в житті, щоб рятувати своє життя. Така сама штука стосується і аптечки, і зброї. Тому що якщо ти купив пістолет, і потім він в тебе лежить в хаті, ну, вітаю. Окей, хай лежить. Ну, хай лежить. Ну, типу, або знаєш, ці люди, які купляли арки, а потім, типу, вони за весь рік застріляли 100 патронів. Ну, не типу, зовсім логічне. Навіщо? Ну, знаєш, як купити Lexus, поставити його в гараж, потім сказати. І любуватися. Ребятки, я сьогодні на таксі, ну знаєш, типу, погода не та, ну, настрою нема. Ну, це ж бензин треба залити. Друже, дякую тобі дуже за дуже цікаву тобі розмову. Дякую. Повторюся, вчіться у тих, у кого варто вчитись, і підписуйтесь на тих, на кого варто підписуватися. А на нього точно варто. Іван Джоні Затварський, збройний популяризатор. До зустрічі.